Ще. Нам вже скажуть, да, міняти. Продовжуємо. Добре. Дебют сьогодні на прес-конференції, це Максим Жичиков. Прокоментую сьогоднішній матч і потім питання, запитання журналістів і коментар. Ну, я думаю, по ігрі всі бачили, що гра була рівна, як і з команди Полесся, так і з нас, що кожен хотів виграти, ну, нам чого-то не хватило. Где-то последняя фаза так. Здобули одну очку, чи втратили два? Конечно, потеряли. Я думаю, что мы настраивались только на победу, каждую игру настраиваемся на победу. Так что мы больше потеряли, чем приобрели. Чого саме не вистачило? Як так по гарячим? Про що зараз говорили там? Ех, от це от не. Та такого, щоб ех не було, ну. Родители чиї згадували? Ні, чиї родители не. Жалко, що болельщиків не було на стадіоні. Їх не хватало дуже сильно. Ну, я думаю, в следующих іграх нам подскажуть, що ми не зробили не так. Я думаю, що в следующих іграх, тим більше следующая домашня гра, я думаю, ми реабілітуємо. Все, дякую. Спасибо. Дякую.